Вітаю підписників всіх. Хочу поділитися, як колись пекли ми сало в селі, коли пасли корови, чи там їздили дрова заготовляти в ліс. Нарізали шматками з такими. Ну, взагалі куском воно печеться, але ми наріжемо зараз отакими кусочками. О. Трошки далі знімай. Нарізаємо по сантиметру, по півтора. І, значить, у лісі шампурів нема, беремо палочки такі з лищини чи щось листяного. От зробимо такі ріжки, щоб нанизувати. І тонкі кусочки далі одягаємо. Так, як далі воно не так буде перепікатися. А товще, поближче на край. Ось так. А ріжки робляться для того, що коли розігрівається, щоб воно не злітало. Ну, відстань робимо між ними хоч якусь там пару міліметрів. Ось так виглядає. І зараз у нас вже костерчик розгорівся. Зараз покажемо, як ми його це все діло будемо запікати. На кострі. Не на мангалі, а, скажімо, як на природі все одно. Правда, трошки в домашніх умовах. Але все одно ми на вулиці. Ось так. Трошки розсунемо його. Ось так. І зараз понесемо на костерчик наш.